Трагедії навіки закарбовані на плівці. Протягом майже 10 років нашої боротьби з ворогом фотограф Сергій Дівєєв збирав миті війни. По початку, коли у нас було АТО, ССО, у нас люди не розуміли, що у нас йде війна. І цей проєкт зароджувався тоді ще, щоб людям донести це, показати, що таке війна і як воно відбувається. На кадрах – поховання героїв, сльози рідних, зруйновані будинки. Задокументовані у прифронтових областях – Донеччині, Запоріжжі, Дніпропетровщині та Херсонщині. Фотограф зібрав 4 терабайти світлин. З них лише 35 представлені на виставці. Автор каже, закарбовувати моменти горя вкрай важко. Втім, місія важливіша. Мене я знімаю, я пропускаю через себе. Це тяжко, дуже вигорання йде. Коли ти приходиш на таку зйомку, то це тяжко, бо ти заходиш, знаєш, що це було колись гарна школа, яку тільки-тільки відкрили, зробили, і одним рухом все зруйновано. Експозицію розмістили в університеті митної справи та фінансів. Подивитися та збагнути миті війни прийшло молоде покоління – студенти. Великий біль, розпач, співчуття людям, які це все пережили, і співчуття до свого народу, який переживає це вже не одне покоління. Більше всього мене розчулила фотографія дівчинки, яка стоїть і плаче. Вона мене визиває дуже такі сумні емоції. Студент Матвій – фотограф-початківець. Каже, саме тому в експозиції побачив значно більше, ніж інші. Я дуже близько приймаю до серця деякі фотографії. Я бачу людей, я бачу зруйновані будинки. І я розумію, що це в моєму місті, в моїй країні. І це насправді існує, це не якийсь жахливий сон. Вкрай важливо познайомити із митями війни саме студентів, вважає Сергій Чароватий, речник Східного угруповання військ. Адже молоде покоління – це… Ми провайдери змін, провайдери всього нового, хорошого, перспективного, патріотичного. Тому, безумовно, для них надихнутися, побачити цю миті війни, побачити цю справжню війну, вони дуже важливі. Суспільство має відкрити друге дихання, ми маємо боротися, у нас немає іншого шляху. Виставка триватиме ще 2 тижні. Збагнути миті війни може кожен охочий. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».